Селекція. Тільки нове. Тільки своє. Друзі, дуже вам дякуємо. Спасибі. Спасибі колегам, спасибі організаторам. Всім дякуємо. Історія, що трапилася якось із китайцями, із утікачами, що живуть на автостанціях, в підвалах, по вокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі і у контейнері, на соснових нарах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово мав береже і пам'ятає. Складно уживатися щодня з капіталізмом, із народним і народним видатним алкоголізмом. Наші із китайців порішили більш не парти, взяли собі у сплачену роз'йобаний ікарс, салон напакувавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої мівіни. І ось вони вкладаються між торбами картатами, рухаються сторожко осінніми Карпатами, за чорною пітьмою, господньою сурмою, за райською, угорською, смурною шаурмою. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. Того китайця є душа, його не прощена. Зниться йому сонячна республіка Угорщина з полями, тополями, фіатами і ополями, соплями, рублями і солодкими коноплями, з побутками, дудками, з фінансовими мутками, з дешевими, кошерними, страшними проститутками, відкритими кордонами, циганськими баронами, майже ще вживаними польськими гандонами. Соні водії вже третю ніч про щось шепочуться, сутінка хволочиться, кляно заморочуються, криво посміхаючися кожному китайцю. Її влаштували китайську окупацію, і гачить по облогу, переборюючи топу, щоб цю китайську наволочь довести до кордону, дати їх на митниці місцевим чи поліції. Так убидеш водок, алкоголю і попійці. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. Те, хто виживе у чорній м'ясорубці, хто вислизне за брами бандитизму і корупції, буде підробляти документи між арештами, торгувати коксом на вокзалах Будапешта, збираючись у клубах на свята і на парад, на засідання китайської марксистської громади вони співатимуть. Мау, ми на місці, мау! Китайців ніколи не буває замало! 300 китайців добу до Будапешта! 300 китайців добу до Будапешта! 300 китайців добу до Будапешта! Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. Китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. 300 китайців добу до Будапешта. Перші на місці, дякуємо, Києве. Гадан Собака з Харкова, дякуємо Києву, дякуємо ЖМФМ.